Привіт, друзі! Ми чекали на оце сонечко, а воно взяло і зайшло за хмарки. Уявіть, отак тупо взяло і зайшло. Це ж треба таке. А бачите ті хмарки? Там, коротше, ті люди, які там палять, не звертайте на них увагу, але от ті хмарки, от вони скоро впадуть на ваші голови, на ваші ноги і на ваші спини. Ви будете мокрі і незадоволені. А от і сонечко бачите? Якщо ви будете чекати, то хмарки перепадуть дощикам, і ви дочекаєтесь наступного сонечка. А поки що чекайте і готуйтесь змокнути. Отак.